мали намір здійснити сплав гірською річкою, та не доїхали до пункту призначення. На Верховинщині вантажівка із групою білоруських туристів зірвалася із 40-метрового обриву у бурхливі води Чорного Черемуша. Трагедія забрала життя 3 людей, ще близько десятка опинилися у лікарні з різними ступенями тілесних ушкоджень. Одна хвора з переламом хребта, рвана рана у чоловіка була лівої гомілки. І ще один хворий доставили, було теж з переламом хребта. Усі були перелякані і в шоковому стані. Мені на той час цей з переламом хребта навіть болі не відчував. Казав, що мені допомоги ніякої не треба. Але... Попередньо встановлено, що в кузові автомобіля знаходилися 24 туристи, громадян Білорусі, які мали на меті спуститися на рафтингу. Попередньо піднімаючись по дорожньому покриттю на схилі гори, водій не справився з керуванням. Автомобіль ГАЗ-66, як я сказав, 86-го року випуску, він не пристосований для перевезення пасажирів, має дубль кабіну, а також кузов, в якому перебували туристи. До того ж, як виявилося, 47-річний водій вантажного автомобіля був у нетверезому стані. Драгер зафіксував 0,9% алкоголю в крові чоловіка. Його та організатора, який надав дозвіл на перевезення туристів непристосованою для цього вантажівкою, затримали правоохоронці. Розслідується кримінальне провадження за вказаною подією за 2 статтями. Це стаття, частина 3 статті 286, це порушення правил безпеки дорожнього руху, а також стаття 287, випуск в експлуатацію технічно несправних транспортних засобів або з порушенням правил їх експлуатації. За порушення правил безпеки дорожнього руху від 7 до 12 років позбавлення волі. Тому, хто передав транспортний засіб за статтею 287 частини 1, загрожує штраф або обмеження і позбавлення волі до 5 років. Рятувальна операція тривала кілька годин. Потерпілих із річки витягували понад півсотні співробітників ДСНС. До ліквідації наслідків смертельної ДТП залучили 9 одиниць спецтехніки. Частина людей знаходилася в воді, частина людей знаходилися на берегах, які просили про допомогу. Надавалася допомога туристам, яких за допомогою плавзасобів, катамаранів і рафтів спускалися нижче по течії і передавалися в руки швидкій. За допомогою гідравлічного інструменту автомобіль було розрізано і з місця, і з автомобіля були дістані тіла загиблих туристів. Наразі тривають слідчі дії. Невдовзі у міському суді обиратимуть запобіжний захід обидвом винуватцям дорожньо-транспортної пригоди. Ірина Головенко, Марин Василик. Новини на Вежі.